Я бачу такий світанок, такий ранковий присмерк автократії, сильної людини, яка буде опиратися лише на поліцейські кійки, лише на силові методи, на заборони. Не можна гуляти в парках, не можна ходити без того, не можна піти туди. Не можна збиратися тим, не можна тим працювати, не можна, не можна, не можна. Слово не можна стане на, на, на майбутній рік, можливо, на два, основним словом нашого маленького-маленького Путіна, якому так хочеться себе якось проявляти, ну, в силу такого ж самого зросту, проявляти себе великим. І тут питання про той четвертий ромбик, оцей четвер, четверту сторону ромба. Я про нього вже говорив: Тимошенко плюс Коломойський. Це голосування по землі. Мені засвідчило, що в принципі відбулася ця вже спайка. Мені здається, що недаремно ж ті ходили чутки про те, що коли тільки зайшов Зеленський рік тому на посаду, шукали першого прем'єра. Тимошенко, це мені говорили достовірні джерела, проводила дуже багато розмов і консультацій з Коломойським. Вона йому обіцяла все: Укрнафту, приват, все, все. все. Вона йому обіцяла абсолютно все, щоб стати прем'єром. При Зеленському. Ну не вдалося, тому що тоді Коломойський поставив однозначно. На Зеленського йому не треба було диверсифікувати в той момент. А тепер уявіть собі спайку двох гігантів, двох акул, двох мастодонтів, двох ветеранів, не сказати інвалідів української політики. Коломойський плюс Тимошенко. А вони, якщо захочуть, в принципі, з'їдять кожного. Вони з'їли Юшенка, коли треба було. Вони з'їли Порошенка, коли треба. було. Я хочу, щоб в них проявився апетит. Я би хотів, щоб у тих сіамських близнюків Коломойський олігарх, Тимошенко, яка завжди обслуговувала олігархів і вміла з ними працювати, щоб в них проявилися оці гострі зубки і гострі кіхтики. Якщо вони всіх поїли, то може вартує їм попросити слухати, то може з'їжте і цього. Він теж, в принципі, смакує. Достатньо апетитний такий президент. Мені цікаво, чи в цьому ромбі між чотирма поділеному як спрацює власне Тимошенко, яка має найбільші амбіції зайти в останнє велику політику за підтримки дуже і дуже ображеного олігарха олігарха, якому треба мстити. Дивимося за сценаріями помсти і запасаємося попкорну.